Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Града політика UA» в ефірі. Ми говоримо про українську музику. Гостею нашої студії є чарівна Наталя Мирна, українська співачка, композитор, аранжувальник, член Національної всеукраїнської музичної спілки, член Асоціації діячів естрадного мистецтва України, керівник Київської вокальної школи «Майстер». Пані Наталю, я вітаю вас у нашій студії. Я вас вітаю. Ви випустили студійно україномовний альбом. Власне, як ви в своєму житті знайшли той напрямок, що хочете, вирішили для себе, власне, бути співачкою? Ну, це якось було само собою, з дитинства співала, і навіть, ну, були в мене всякі інші такі, звісно, ще здібності, схильності, але спів, мені здавалося, що це найлегше, що мені вдається, і тому так вирішила. Але, звісно, потім в дорослому житті я зрозуміла, що це теж не так все просто. Але вже вибір був зроблений, і довелося багато важко працювати для того, щоб дійсно чогось досягти, і щоб це було таке те, що мені самій би подобалось. Наталю, от свою власне співочу кар'єру ви почали будувати, якщо я не помиляюся, ще в 90-х роках, якщо порівнювати із сьогоденням, наскільки було складніше тоді чи сьогодні? Мені здається, однаково. Там свої були складнощі, ну, оскільки я зі Львова і переїхавши в Київ, так абсолютно була розчарована тим, що виявляється тут якби та українська сучасна музика взагалі так якось кому, ну, так мало кому потрібна, особливо якщо потрібно ще й заробляти гроші на цьому, то це було взагалі майже нереально. А зараз свої складнощі такі, але мені здається, що все-таки зараз, звісно, більше. Ви говорите про те, що українська музика сьогодні мало кому потрібна. Ну, ні, тоді в 90-х. Тоді в 90-х, так? В Києві я маю на увазі. Як, власне, сьогодні, дивіться, у нас прийнято закон про українські квоти на радіо, тобто українська пісня тепер звучить. Яке не включиш радіо, постійно чуєш українську пісню. І це вражає, це приємно. От ви на собі відчули цю годність? Ви знаєте, так ніби... Пріоритетність для української пісні музики. Ну, не дуже, чесно кажучи. Є такі, якби все рівно залишилися такі особливості нашої ментальності, що швидше поставлять там якусь таку музику там 30-річної давності, ніж щось нове таке, яке не дуже зрозуміле. Ну, а я, оскільки така людина творча і хочу завжди щось таке додати, в мене кожна пісня дещо відрізняється, і хочеться, щоб це було таке не схоже на інших, а це важко, це треба пробувати. Ну, це не схоже на інших, от, власне, в чому воно полягає? Чому така особливість? Ну, я називаю свій стиль такий поп-арт, або ще поп-арт-дрім, скажімо так, але... Це не дуже таке, може, звичне для вуха. Там я люблю таку кольорову музику, щоб була цікава гармонія, ну, як я її називаю. Щоб якісь там використання інструментів такі не дуже форматні, можливо. Ну, які саме інструменти не дуже форматні? Це якісь українські? Ну, часом так, але я насправді люблю таку електронну музику і шукаю якісь такі барви, щоб були так незвичні, але з поєднанням якихось, може, старовинних класичних інструментів буває. Ну, але так, все це все-таки електронна така музика, фантастична, скажімо так. А Наталю, ви говорите про те, що от на радіо ставлять там 30-річної давнини пісні, а от і ваша пісня, яку ви заспівали буквально зараз, вона отримала друге життя майже через 15 років, і її автором був Андрій Кузьменко. Так, так. Ну, її якраз ще так, може, завдяки пам'яті про Андрія, то її більш-менш ще так поважають, але так, то заповільна, там... Зашвидка, там заповільна. Ну, словом, всякі теж є відмовки на радіо, незважаючи на квоти. Але пісня... І називається вона, така зворушлива назва «Хотілося весни». Так, так. Ну, я дуже рада, що нарешті мені дійшли руки до неї, переробила її, я давно мріяла про це. Така ця пісня особисто була написана під вас? Так, так. Ну, ми працювали з Андрієм в ті роки, і він написав для мене кілька пісень. Тобто ну, не одна пісня? Не так, лише, в альбомі вийшло кілька його пісень, або частково, там він на якихось піснях робив аранжування, в якихось тільки музику. От ще була пісня «Хамелеон», яку я зараз переробила, і вона тепер має назву «Ода».
або «Ода кохання», то там я написала свої слова, але музика залишилась його. Тому так теж свого вона часу має... про цю пісню «Хотілося весни». Ви сказали, давно хотіла створити для цієї теплої пісні нову форму, тому що вона заслуговує довге життя в серцях людей. От що це за нова форма? Вона колись була в такому більш швидкому, то, ну, Андрій сам робив аранжування, вона була така електронна більше, а на, ну, в цій в новій формі, то ми дали їй більш такого, може, класичного, такого більш серйозного надали їй значення. Вона звучить зараз така, як балада. І, можливо, ну, завдяки цьому вона ще більш така зворушлива стала. Ну, і враховуючи, звісно, контекст, на жаль, такий сумний, то... Ну, і насправді вона взагалі називалась «Хотілося зими» в його варіанті. От, але ми її чуть-чуть переробили там, і ось таке одне слово поміняли. Угу. І вийшло ще зворушливіше, як на мене. А для того, от, власне, щоб пісня залишалася теплою, довго жила у народі, у серцях людей, от, щоб пісня все ж таки ставала хітом, щоб вона запам'ятовувалася, щоб її хотіли слухати, щоб її крутили на радіо. От, що потрібно зробити, щоб пісня була хітом? Від чого це залежить? Мені здається, все-таки текст дуже важливий. Це може бути небагато зовсім тексту, але щось таке дуже життєве, таке, щоб зачепити серце людини. Музика все-таки, напевно, для поп-культури така другорядна. От, а текст, ну, якийсь такий, я навіть не знаю. Ну, взагалі, то різні ж смаки, але так, щоб... А як ви собі шукаєте до пісень тексти? З кимось співпрацюєте? Я співпрацюю зараз останнім часом з поетом Юдженом Ловичем. Він також мій піар-менеджер. І от останні пісні написані, до речі, це його ідея на зими, на весни переробити. Uh-huh. От, а остання пісня ми з ним разом вже написали «Морозиво». То, от, власне, така, цей та... літній сезон відкрили цією піснею. І навіть говорили про те, що сезон відкривали такими словами: «Літня дієта, морозиво три рази в день щодня». Так, так. Це настільки було, це від щиро від Наталі Мирної. Так, так. Ну, я сама такої дієти дотримуюсь, коли починається літо, такої дієти, якщо можна сказати. Так, тому що інакше якось навіть не уявляєш собі іншу їжу вже в спеку, коли мороз, коли починається літо. Угу. Ну, є можливість така послухати принаймні ваш вокал і виконання. Я спробую так. Просто ми капельно зараз заспіваємо, так? Я заспіваю приспів, з чого все почалася вся пісня. Мені здається, така фраза геніальна вийшла, тому що дійсно деколи стільки навалюється проблем на голову, що хочеться, ну, чимось таким дуже простим їх раз і виключити, вирішити. То от пропоную такий спосіб якраз. Солодке ванільне морозиво, я хочу думки заморозити, проблеми усі заморозити солодким ванільним морозивом. Солодке ванільне морозиво, я хочу думки заморозити, проблеми усі заморозити солодким ванільним морозивом. Морозивом, морозивом. От, власне, так. А в житті як ви заморожуєте свої проблеми? Ну, часом так і заморожую. Так, сісти, відключитись, і це теж допомагає. Ну, тобто, дієта зморозива, а пісня прибирає проблеми? Так, буває, ну, взагалі пісня, це ж... Пісня нам «Строїть і жить помагати», як колись говорили. Ну, це так. Наталя, а от, власне, свого часу вирішили спробувати свої сили за кордоном? Так, я працювала в основному в арабських країнах. Ну, то якраз коли в Київ, це ж я приїхала, зрозуміла, що тут дуже складно все це з українською музикою, то так вийшло, що підвернулася така ситуація, я почала їздити за кордон. І навіть цікаво, що вдалося мені не тільки співати там, а ще й як композитор працювати. А в арабських країнах ви співали українською мовою? Дуже рідко, звісно, але в основному, та, на жаль, теж
не склалося з українською мовою. Це співала англійська? Англійська і арабська. Угу. Тобто ви ще співаєте і англійською, і арабською. Ви не лише українською співаєте, хінді. Ви нас дивуєте. Хінді і перською одною була навіть пісня. А які вибирали тексти для цих мов, власне? Які пісні ви співали? Ну, це в основному такі їхні популярні пісні, які треба було просто переробити під себе і співати вже, власне. Тобто ви з англійською англомовна виконавиця, можете спробувати себе і на Євробачення свої сили? Не думала про це? Ну, я думала так. І, власне, от з піснею «Хітач» ми колись навіть спробувала, але, ну, не вдалося, але так. Кілька спроб в мене було. Просто нас... поки що вони були не такі невдалі. З приводу цього кліпу, дуже красивий кліп, я пропоную нашим глядачам разом його подивитися. А якщо є така можливість, прошу наших режисерів вивести на екран кліп «Хітач мі». Дуже красивий кліп, вражає. Думаю, що сподобався Дякую. Усім нашим глядачам. Наталю, а ви для себе особисто вирішили, ви працюєте, залишаєтеся вже в Україні?
вже нікуди мені діватися, оскільки в мене дочка, яку я не можу залишити надовго. Хіба що з собою візьму. Але все ж таки хотілося б так, укорінитися вже тут. Лії 11 сьогодні. Так. Власне, вона вже визначилася, ким вона хоче бути в майбутньому. Бачить своє майбутнє, вона також хоче співати, як матуся? Вона деколи хоче співати, деколи хоче бути програмістом. Знаєте, це ще такий нестійкий у неї вік. От. Але поки що вона навчається в школі імені Лисенка на фортепіаному відділі. То, ну, правда, трішки так з моєю таким давлінням моїм. От, але я вважаю, що в неї є здібності такі піаністичні, то може. От з приводу школи, ви організували, відкрили Київську вокальну школу «Майстер». Як, власне, український потенціал українських митців? Ну, організував Андрій Юрець, ще колись теж такий відомий по. Ну, принаймні, ви опікуєтеся. Так, а тепер вже я, так. В нас потенціал теж дуже такий великий, дуже шкода, що ну, це якось важко, важко дуже примінити. І так чи інакше, все рівно доводиться, от зараз ми готуємо там і дует, і окремих виконавців, але швидше за все вони теж поїдуть за кордон працювати. Тому, що нас... чому так виникає все-таки ситуація, що все ж таки сьогодні стоїть питання, що ми розпорошуємо свої кадри, більшість людей молодого віку, підготовлених професіоналів виїжджають за кордон, ну, звісно, яка ситуація з нашими зарплатами. Да, можна якось дуже, врятувати ситуацію? Дуже повернути? Банально. Але та ж ви зарплата. Повернулися сюди. Ну, я по необхідності повернулася, оскільки так вже треба було якось за дитиною все-таки більше слідкувати. От вона росте, і чим далі, ну, здається, що з маленькими, так якби більше турбот, але чим далі я бачу, тим більше мені треба з нею бути поруч. Там же ж за кордоном також нелегкий хліб. Потрібно про себе голосно заявити, щоб тебе почули і побачили. Не все ж так просто. Ну, якщо так, якщо робити, там будувати вже щось таке, знаєте, там укорінятись, то напевно. Але я була на контрактах, де якби в мене вже все домовлено наперед. Там я знаю чітко, що я буду робити сьогодні, завтра. От, то якось так простіше. У мене не було мети ніколи там залишитися жити, якось, знаєте, більш так серйозно там вже укорінюватися. Ну, дивіться, звісно, річ, ми говоримо про те, що українці їдуть за кордон у пошуках кращої долі. Свого часу ви також гастролювали, були за кордоном. А як ви ставитесь до українських виконавців, які також їдуть на гастролі, але у східному напрямку, в ту ж саму Росію? Ну, не знаю, знаєте, кажуть, ну, зараз ясно, що такі, якби логічно подумати, справді, що там, ну, є такі докази, так, що податки там вони платять, які потім йдуть на зброю, ну, це все, та, я і це розумію, ну, але, ну, не знаю, напевно, є якісь у них пояснення теж свої. Я просто з такими особисто не знайома і не розмовляла на ці теми, тому... Ну, я не знаю. Я думаю, що це треба якось... Ну, я утримуюсь, якби, від цього. І засудження не можу засуджувати, ні. Наталя, а от яка ситуація на сьогодні, власне, з українськими виконавцями на великій сцені? От ви свого часу безпосередньо проводили концерти за кордоном. Як сьогодні організувати концерт тут, в Україні? Наскільки це складно чи легше вже? Це, мені здається, просто якщо мати організаторські добрі здібності, то будь-де, якби це. Ну, я спробувала якось сама займатися організацією, то, ну, це складно, справді. А тепер тобто я вже більше зарекласта. Ви працюєте над кліпами. От кліп чудовий, більше який ми побачили. Дякую. Настільки це, до речі, красивий, милий. Мій монтаж в основному там і так. Навіть. Так, я більше така творча людина. Я кажу, що один раз я спробувала, ну, кілька разів була спроба організації, щось організувати, але зрозуміла, що краще, що, ну, Наталя Мирна як співак і як організатор, це хотілося б, щоб організатор і співак були одного рівня. То пошукаємо, то краще вже працювати з професіоналом. А дивіться, ви говорите про те, що ви і організатор, і співак, і аранжувальник, ну, безліч просто, в чому можна було б вас побачити напрямків. А от можна говорити про те, що Наталя Мирна ще й благодійник, оскільки нещодавно взяла участь у благодійному концерті «Силою любові». Ну, з чим можу, так би мовити, то хотілося б допомогти. Звісно, у нас дуже, дуже багато на землі проблем, і хотілося б всім допомогти, і
це нереально, але чи може, от як, якщо запрошують, якщо є така нагода, ми, до речі, ще недавно теж була тема така по з онкохворими, то учениця моя записала пісню в честь своєї подруги. Вона там теж, до речі, виступала на цьому концерті, Вікторія Корсунська. То навіть такі, ну і напевно, ми думаємо, може зняти якесь відео і теж цю тему трішки підняти. Або пісня присвячена якраз таким людям мужнім, які борються з цією хворобою, не опускають руки. Тому теж так, ну от кажу, чим можу, от намагаюсь, звісно, десь приймати участь, таке допомагати. Більшість ваших пісень, вашої творчості присвячена любові. Ну так, про щось. Це ж така тема вічна. Але я, знаєте, теж люблю більш такі глобальні питання. І якщо в мене там про кохання, то я намагаюся якось так завуальовувати цю тему. Ну чи що. Тобто, щоб кожен побачив якось більше, може щось глибше хтось побачить, хтось якийсь іншу тему, ну, якусь іншу сторону там, так. Тобто всі можуть ту чи іншу бачити, пісню бачити під різним кутом? Ну так, от, наприклад, я теж «Хотілося весни», я теж її бачу як лірична якась така композиція, а ми працювали з фотографом, наприклад, такі, ну і була тема, щоб зробити кліп на неї, то він зовсім не побачив в ній, побачив більше якийсь глибший такий зміст філософський в цій пісні. То, ну, бачите, вам «Хотілося весни», потім було «Морозиво», от так, зараз морозиво попередодні теж осіннього теж можна сезону, і лірично можливо, зробити. Можливо, щось нове у вас з'явиться. Зараз хочу зробити пісню, працюю над новою піснею «Паралелограм», яка теж може трактуватися як і така під кутом романтичним, от, але може теж дати якийсь, може, поштовх людям схильним більше до філософії, до роздумів над життям, то може дати поштовх якраз так, якийсь інший. Ну і, власне, які ваші побажання в переддень Дня Незалежності України для українців? Дуже би хотілося, щоб в нас було вже так, зникли всі наші проблеми, і матеріальні, так і емоційні. З проблемами боремося морозовими піснями. Так, от, власне, якби, да, хотілося б, щоб взагалі, уявляєте, якби одного дня прокидаємось, і немає інших проблем, тільки як вибрати сорт морозива. Та, і думаємо, бо його ще, крім того, так багато, що не це знаємо. Буде оце гарне, солодке життя, так, для українців. Сама велика проблема, вибір такий. От справжні були поради від Наталії Мирної, української співачки, композитора, аранжувальника, члена Національної всеукраїнської музичної спілки, члена Асоціації діячів естрадного мистецтва України, керівника Київської вокальної школи «Майстер». Я вам дякую за розмову, дякую, що були з нами. Дякую. Залишайтеся на Парламентському і далі. Побачимось.